Львівська версія ірландського свята. У багатьох куточках світу гучними забавами згадують святого Патрика, заступника і борця за волю Ірландії. Попри те, що більшість ірландців – християни і дотримуються посту, нині вони дозволяють собі їсти м'ясо і пити віскі чи пиво. А невід'ємним символом у цей день є одяг зеленого кольору і трилисник конюшини. Зелений колір одягу, море, алкоголь і гучна музика. Ірландський народ наповну відзначає традиційне свято на честь борця за волю та першого єпископа святого Патрика. Як своєрідний праздник шанують цей день у багатьох містах України. У Львові ірландських традицій, зокрема, дотримуються відвідувачі місцевих пабів. Але все найцікавіше тут розпочинається увечері. Всі святкують, всі хочуть випити, всі хочуть погуляти, тому що в цей день це взагалі християнське свято, але в цей день пом'якшуються умови посту. Тому дозволяється алкоголь і м'ясо та інші непісні страви. Та далеко не всі у Львові дотримуються європейських традицій і знають, на чию честь свято було назване. Ні, я не знаю, хто такий святий Патрик. На нашій планеті немає таких свят і таких патриків. А чи бачили сьогодні багато людей в стані алкогольного сп'яніння? Я не їх не нюхав, я не ходжу з трубкою. Це даїшники ходять з трубкою і перевіряють. Та є й такі місцеві мешканці, які вже давно, 17 березня, ласують смачною випивкою у пабах під драйвові хіти європейських виконавців. Ну, у мене просто колега родом з Ірландії. От, і ми так колись вже помер, правда, царство йому небесне, і він... Дуже відомий саксофоніст, бо, може, чули такий атаман. От. І от він ще в ті старі часи навіть ніхто не знав про це свято, і ми вже собі там в філармонії час від часу святкували його. Хороша компанія, запальна музика і смачний ірландський віскі – це ще не все, що потрібно для святкування Дня Святого Патрика. Та головне у цій справі – знати міру. Олег Галів, Віктор Сембратович, НТА Новини.